Біля Виноградівського будинку культури натовп людей. Викладачі дитячої музичної школи імені Бейли Бартока та батьки вихованців зібралися, аби висловити протест заходам оптимізації та покращення ефективності функціонування мережі закладів культури. Виявляється, вчителям музики зменшили надбавку за престижність з 20 до 5% та змінили істотні умови праці, зменшили педнавантаження на 10%. Це само по собі незаконно. Взагалі-то зменшення піднавантаження, тому що це живі діти, це наші уроки. І окрім того, тут визначені сроки – лютий, 2018 лютий. Все це відбувалося вже в лютому місяці, тобто якась незрозуміла ситуація, заднім числом це треба робити чи як. Ну і, звичайно, викладачі звернулися до юриста, який, вивчивши ці всі документи, визнав, що ці дії є незаконними. По-перше, нас мали завчасу, тобто за 2 місяці попередити про істотні зміни умов оплати нашої праці, що не було витримано. Якщо керівник прийняв рішення і видав відповідний наказ про те, що встановити нобував наказ за престижність в розмірі 20%, то він його змінювати вже не має права. Обурені вчителі музики аргументують, їх і так невисокі зарплати після такої оптимізації суттєво знизяться. До прикладу, молодий спеціаліст отримуватиме на руки приблизно 3 тисячі гривень за місяць. Власне, на рівні прибиральниці. Педагоги просто не виживуть за такі гроші. Вони просто підуть із школи. І тоді що, нам закриватися? 400 вихованців з усіх куточків Виноградівщини. Такий контингент музичної школи з 70-літньою історією, яких навчають 50 викладачів музики. Причому працюють у жахливих умовах в орендованому приміщенні. Наші викладачі не просто викладачі. Це викладачі, яким треба кланятися в пояс, що в такий час складний люди працюють на цій посаді і несуть культуру масу в люди. Реально дітям нема де дітися. Це є один острівець такий, де дітей можна згрупувати. Це діти, які ніколи не будуть вештатися по вулиці. Це діти, які живуть в той, такій атмосфері, ну не знаю, не свята, а мистецтва. Як то я своїй дитині маю сказати, що нема куди йти. Присутні на зборах представники районної влади озвучили свою позицію. Була запропонована сума 31 537 тисяч. Це мінімально, це потреба, яку мені необхідно було для розвитку. І останній мій варіант був пропонований після того, коли сказали, що зменшити. Я запропонував 27 або мільйонів. Або хто казав? Рада сказала зменшити. Фінвідів. Коли на сесії затвердили і після обговорення 25 мільйонів, 418 тисяч 750 – це ця сума, яка зараз у нас фінансується. Як подано адміністрації, такий результат і маємо. Допомогла область, направили додатково кошти, направились. Є зекономлено на енергоносіях, направили на заробітні плати. У результаті діалогу сформулювали пропозиції вирішення конфлікту. Доручити комісії знайти резерви для виплати заробітної плати викладачам, а начальнику відділу культури відкликати накази щодо горе-оптимізації. Протокол засідання батьківського та викладацького колективів музичної школи зареєстрували у РДА. Чекаємо результатів.